Зламані та повалені дерева, подекуди навіть з кореневою системою. Такі наслідки вітрувало в урочищі Красний. Це 19-й квартал Полянського лісництва Свалявського лісового господарства. Цей вітрувал створився весною цього року у квітні місяці. У нас не тільки ця ділянка, що позаді нас є, бо загальна площа у нас по лісництву буквально 200 гектарів таких ділянок. Ну, в основному у нас вже розроблені ділянки, залишилося от буквально от пару ділянок. Ця, що ззаді мене, і ще таких по лісництву. Найбільше постраждало дерев у 2014 році – понад 3 тисячі кубометрів, а в цьому вітровалом пошкоджено приблизно 1500 кубічних метрів деревини. Слаба почва тут. З цими останніми часами у нас постійно вітрували, так, завелося. Много у нас гектарів площі, много є таких лісосік. І проблема з мостами. Мости маємо, бо через річку не загрізняти води. Мости построїмо і для населення вся продукція піде. Крім того, що через гірську річку перед вивозом деревини лісівники спорудять мости, аби не пошкодити екобалансу природі, подбають і про водозабори, які знаходяться на території Полянського лісництва. Також дозвіл на вирубку вітровалу повинні дати фахівці – лісопатологи. Для того, щоб їх розробити, насамперед ми викликаємо спеціалістів у Львів лісозахист, які роблять обстеження і вже відповідно дають висновок на доцільність проведення необхідної рубки, чи там вибірково-санітарної, чи суцільної санітарної рубки. Вже відповідно з актом, з їх висновком, ми звертаємося в обласне управління і на основі цього видається дозвіл, погодження на проведення даної рубки. І вже після цього виписується лісорубний квиток і розробляється ділянка. Спочатку лісівники ліквідовують найбільш доступні вітровали, а потім черга за проблемними ділянками. Проте усі повалені дерева підуть у розробку до початку холодів, адже якщо залишити їх на зиму, лісопродукція втратить свої властивості і не принесе користі.